Селяни говорять, знають, що згідно Податкового кодексу України податкова ставка на нежитлову нерухомість може сягати 1,5%. Мається на увазі податок з одиниці земельної площі, яку займає об'єкт нерухомості, а саме гараж. Проте люди не розуміють, чому сплачують аж 1%, адже мешкають у простому селі. Чому саме 1%? Так як Полтава, наскільки ми знаємо, міська рада встановила ставку податку, розмір ставки податку 0,2%. Наприклад, Київ 0,4%. Крім того, люди занепокоєні станом доріг коло гаражів. Говорять, коли дощ, там просто утворюється багнюка. Ніхто навіть не посипав місцину щебенем за роки. Неоднократно надсилали ми звернення до Щербанівської сільської ради. Ось є два вхідних. 25.07.18, 27.05.2019 року, де просили зробити благоустрій, але нам відмазки. Чекайте, колись буде. І це чекайте у нас тягнеться вже, як ви бачите, вже 3 або 4 роки. Крім того, коли селяни купували гаражі, вони й так платили податок на розвиток інфраструктури у розмірі 3000 гривень. Наша сільрада приймає закони для тих, хто власне будував ці гаражі, розвивав електромережу, проводивши туди світло, розвивавши, сплачувавши податок на розвиток інфраструктури села. Це була немаленька сума коштів. І в кінечному ітогі нам виставляють просто нереальні податки. Інспектор з благоустрою апелює незадоволеним. Мовляв, податок йде у місцевий бюджет, а отже, на благі цілі рідного села. У мене 33 метри квадратні, і я буду платити 1500. Я вважаю, що налог цей правильний. Дуже багато гаражей, які безхозні у нас стоять. Або в плачевному стані. Цей налог мотивує людину або його привести в порядок, або його продати. Люди піднялись до кабінету голови Щербанівської ОТГ. Та розмова була короткою. Мовляв, все по закону, за ставки проголосували одностайно на сесії сільради. Сесія у нас відбулася 2 липня. Були прийняті на рівні минулого року ті самі ставки податків. Якщо вам потрібно роздруковані в письмовому, ми вам надамо. Вони є на сайті сільської ради. Тому на даний час від мене інших коментарів не буде. Бажаючи залишились чекати спілкування із заступницею сільського голови, аби отримати більш фахове пояснення. Лариса Шило, Сергій Лещенко, телевізійний канал «Центральний».